Іванія Дущак – талановита дівчинка з музичним ім'ям. Пели, вона знала публіку, вона от не боїться, вона говорить, вже в 7 років поняла, що от цей адреналін, або що це внутрі з'являється, що говорить, я чуть-чуть боюсь, потім вийшла, цього не боюсь, а коли спела, мені настільки хорошо, я навіть, у неї слово є українське, я зараз вибухну. Міля, так називають її близькі, так назвала її сцена. Хороший, очень светлый такой ясный ребенок, на которой совершенно не отображается то, что она уже имеет большой сценический опыт, то, что она имеет опыт большой побед. У серпні цього року вона представляла Україну на міжнародному конкурсі в Лос-Анджелесі. Если честно, немножко переживала. Потому что английский я ж не так довго учу і не так сильно знаю. Про криворожанку, яка співає довше, ніж себе пам'ятає, дивіться у четвер о 20:30 в проєкті «Наші» на Першому міському.